проживає. Поліція відкрила кримінальну справу після нічних сутичок в центрі столиці. Прибічники торговельної блокади закидали камінням відділення російського Альфа-банку. Досудове розслідування розпочато за фактом хуліганства. Поки що затриманих немає. Блокують фінустанови з російським капіталом не вперше. Днями в Києві замурували вхід в центральний офіс Сбербанку. Мітингарі вимагають закриття всіх дочірніх російських банків в країні. Як працюють установи зараз, наші кореспонденти. На цих кадрах група мітингарів з руху ОУН, які підтримують торговельну блокаду на Донеччині, штурмують офіс українського олігарха Ріната Ахметова. Проте їм завадили правоохоронці. Згодом мітингарі повернулися на Хрещатик, де закидали камінням вікна та двері відділення Альфа-банку. Слідчим відділом Шевченківського управління поліції за фактом вчорашніх хуліганських дій, які відбувалися в центральній частині міста, відкрито кримінальне провадження. На даний момент слідство триває, встановлюються всі причетні особи, які вчинили дану подію. Після нічних сутичок відділення працює, приймає клієнтів, а розбиті шибки закрили фанерами. Це не перший напад на відділення Альфа-банку на Хрещатику. Минулий раз банк закидали камінням у лютому 2016 року. Проте адміністрація запевняє, банк працює у звичному режимі. Такі нападки впливають на роботу наших технічних фахівців, тому що від собі сьогодні вночі нашим українським фахівцям довелося ремонтувати вітрину банку двері для того, щоб банк вранці почав обслуговувати наших клієнтів. Нападки, які здійснюються на обладнання банківського відділення, вони в першу чергу шкодять, в принципі, самим українцям і нашим громадянам, підприємцям і всім клієнтам банку. Блокада центрального офісу Сбербанку Росії триває. За словами блокувальників, вони звідси не підуть, допоки не закриються всі російські банки на території України. Нас цікавить повне закриття цих банків, тому що ці банки працюють на Росію, їхній капітал іде, перераховується на кошти Російської Федерації, за ці кошти потім купуються зброя, якою вбивають наших солдат. В Європі на ці банки накладені санкції, а у нас ми воюємо з Росією, і у нас ці санкції не накладені. Це просто нонсенс і абсурд, я вважаю. Вранці президент України Петро Порошенко зібрав екстрену нараду Ради національної безпеки і оборони. На засіданні ухвалили рішення і щодо російських банків. Національному банку України, Служби безпеки України доручено проаналізувати діяльність банківських установ України, у капіталі яких є частка державних банків Російської Федерації, та негайно внести пропозицію щодо запровадження економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. РНБО передав своє рішення до Нацбанку. Там мають вирішити долю російських банків в Україні. Анастасія Муратова, Олексій Гоман, Микола Чеботарьов, Олександр Самойлов. Новини на Першому.